Не стали вони виключенням і нині, адже до нашого міста завітали усі найсильніші на сьогодні юні більярдисти країни декількох вікових категорій до 18 років. Урочисту і водночас по-домашньому затишну стислу церемонію відкриття турніру танцювальною композицією у дебюті презентував хореографічний колектив «Улипка» другого позашкільного навчального закладу Соборного району міста. Після чого до учасників, суддів, уболівальників зі словами привітань почергово звернулися депутат міськради Каміль Примаков та постійний меценат змагань керівник компанії «Solar Park» Підгороднє Юрій Гордієв. Обидва в унісон зробили наголос на тому, що за короткий термін 5 років власної історії вони стали своєрідним трампліном у великий спорт для найперспективніших і найобдарованіших юнаків і дівчат держави. А голова Федерації більярдного спорту Дніпра і головний суддя турніру Юрій Цепков не без задоволення констатував, що він єдиний і унікальний і не має аналогів в Україні. Проходить у нас вже став традицією, це юбілейний турнір, на який приїжджають найсильніші більярдисти, молоді, юніори, юноші і дівчата зі всієї України. Є невелика особливість в тому, що з кожним роком сильніші вже виходять за дорослий більярд. І тому на даний момент це найсильні наші юніори, наш потенціал, наші збірники України. Крім Дніпра і ближайших Кам'янського, к нам приїхали з Тернополя, Житомира, Ніколаєва, Кривий Рог. Ми з кожним роком ростемо. У нас уже, я считаю, что турнир уже вошел в плотный календарный график бильярдного спорта Украины. То есть дети нас знают, к нам с удовольствием едут, знают, что мы их всегда тут ждем, примем хорошо. То есть приезжают к нам и чемпионы мира, и чемпионы Европы. Мы, в принципе, стараемся дать толчок детскому направлению в бильярдном спорте. Далі оргкомітет турніру спеціальними призами нагородив його найменших учасників дніпровців Івана Матвієнка серед хлопців і Ніколь Новікову серед дівчат, після чого Юрій Гордієв вручив відзнаку за внесок і допомогу з розбудови більярдного спорту Камілю Примакову, а потім вже сам отримав подяку за подібне від Соборної районної у місті Ради. Традиційно усі дітлахи в переддень свята Святого Миколая отримали солодкі подарунки. Прологом змагань став перший символічний удар по кулі, який виконав Каміль Примаков, який і поклав початок триденному марафону кращої частини вітчизняного дитячо-юнацького більярдного спорту у Дніпрі. Я хочу звернутися до всім нашим і бізнесменам, і меценатам, що подобні мероприятия, які можна було б проводити на території нашої області, це дуже позитивно впливає на розвиття нашої молодежі і на розвиття наших спортсменів, і, безумовно, на спортивне розвиття нашого міста і області. Серед головних претендентів на перемогу у старшій віковій категорії – чинний чемпіон світу і України серед ровесників та володар Кубка України серед дорослих Андрій Тихий з Кропивницького і господар змагань, також титулований спортсмен Сергій Гольєв. Обидва говорять про високий рейтинг турніру, у якому вони будуть боротися за найвищі нагороди. Готов я прекрасно і чувствую себе отлично. Все ж, як ви сказали, дома нахожусь, это очень помогает. Атмосфера своя, болеть за меня все будут. Ну а состав тут очень сильный, все непредсказуемо. Могу занять как и первое место, так и последнее. Для себя подмечу, что это очень хороший турнир, потому что здесь собираются очень сильные игроки из всех областей. И это отличный наигрыш перед очень серьезными и ответственными турнирами, которые будут в предстоящем году. Переможці і призери турніру у всіх вікових категоріях серед юнаків і дівчат, а також кращі за підсумками змагань за звання абсолютного чемпіона Дніпра з пулу 2017 року, які відбудуться у його рамках, визначаться у неділю 10 грудня.